заборонено на території Великої Британії. Європейським фермам ні, бо потонемо в лайні. Європейським фермам ні, бо потонемо в лайні. Хутряні ферми, навіть в Україні, відносяться до об'єктів підвищеної екологічної небезпеки. Це означає, що відходи від такого виробництва забруднюють все навкруги, тому що відходи потрапляють у повітря, у воду, у ґрунт. На багато кілометрів розповсюджується забруднення бактеріями та вірусами. Люди, що знаходяться в радіусі ураження, хворіють на специфічні хвороби, притаманні саме для жителів цього радіусу поселення. Может, это мой друг? Как это можно разводить для меха? Плюс к тому, что если, например, разводить животных для еды или там обуви, в этом есть хоть какой-то резон? Потому что, ну, мех, в этом нет никакого резона вообще. Тварины утримаются в неприродных условиях. Инколи за все життя їхні лапи не торкаються навіть землі. Їх тримають в тісних клітках. Часто хворих. Там використовуються токсичні речовини, токсичний коктейль з формальдегіду, хрому та інших токсичних речовин. Вони забруднюють довкілля, вони потрапляють в органи дихання працівників і місцевих мешканців. Тому що є матеріали, які цілком гідно і з естетичної точки зору зовсім адекватно можуть замінити